6 січня. Найпрекрасніше і наймузичніше українське свято. Христина Соловій, гурт «Алібі», Таяна, гурт «Антитіла». Не пам'ятаємо, щоб у такому форматі святкували Різдво. Піана Бой, воплі Відоплясова, Альоша у різдвяному спецпроєкті на каналі Україна 24. Заспівають, щоб ви почули наймагічніше свято року. Святкуйте разом з нами. Співайте разом з нами, щоб дізнатись, як звучить Україна. І це вам однозначно сподобається. Спецефір з Єлизаветою Ясько о 21-й та святковий концерт «Як звучить Україна» о 21:30.